Відповідно до статті 43 Конституції України, кожна людина має право на працю. Легальна трудова зайнятість – це запорука соціальної захищеності працюючого населення. Відсутність належно оформлених трудових відносин позбавляє працівників від захисту від незаконного звільнення, отримання вихідної допомоги у разі звільнення з ініціативи роботодавця, права на щорічні відпустки, виплати заробітної плати два рази на місяць, оплату листка непрацездатності та інших соціальних гарантій, передбачених законодавством. Управлінням Держпраці у Сумській області протягом 2018 року була проведена досить потужна інформаційно-роз'яснювальна кампанія з соціальними партнерами Сумщини. Зокрема, протягом минулого періоду фахівцями управління Держпраці у Сумській області проведено понад 2 тисячі заходів інформаційно-роз'яснювального характеру, де роботодавцям було роз'яснено вимоги трудового законодавства в частині належного оформлення трудових відносин. Взагалі, з питань використання найманої праці без належного оформлення протягом 2018 року було проведено понад 370 заходів державного контролю. Незважаючи на заходи, проведені фахівцями управління Держпраці у Сумській області, у 2018 році встановлено 143 роботодавця, які порушували законодавство про працю та використовували найману працю без належного оформлення трудових відносин відносно 733 осіб. Згідно вимог статті 265 Кодексу законів про працю України, уповноваженою особою управління Держпраці в Сумській області за порушення трудового законодавства в частині належного оформлення трудових відносин винесено штрафних санкцій на суму понад 53 мільйона гривень. Законодавцем чітко визначений перелік підстав, відповідно до яких проводяться інспекційні відвідування з питань додержання законодавства про працю. Зокрема, за зверненням працівника, інспектори праці можуть проводити інспекційні відвідування щодо належного оформлення трудових відносин. Також, відповідно до підпункту 3 порядку здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю, заходи державного контролю можуть проводитись за рішенням керівника на підставі інформації, отриманої з загальнодоступних джерел. Крім того, відповідно до підпункту 4, за повідомленням правоохоронних органів про порушення трудового законодавства або за рішенням суду, також може бути прийнято рішення про проведення заходу державного контролю з питань додержання законодавства про працю в частині належного оформлення трудових відносин. Звертаємо увагу роботодавців на те, що у разі сумнівів щодо кваліфікації працівника, який приймається на роботу, законодавством визначено право на випробувальний термін, який встановлюється при прийомі на роботі. Загалом випробувальний термін при прийомі на роботі, як правило, складає не більше 3 місяців. При цьому я повинна зазначити, що не більше 1 місяця встановлюється випробувальний термін для робітників і не більше 6 місяців, але в окремих випадках за погодженням з профспілкою. При цьому у трудовому законодавстві передбачено перелік осіб, для яких випробувальний термін не встановлюється. Зокрема, це стосується осіб, яким не виповнилось 18 років, молодих робітників, тобто тих, які закінчили навчатись у професійних навчальних закладах, також осіб, звільнених у запас військової чи альтернативної служби, молодих спеціалістів, інвалідів, які мають довідку МСЕК, вагітних жінок, матерів, які самостійно виховують дітей або дітей-інваліда, осіб, які працюють за строковим трудовим договором, або ж осіб, які перемогли у конкурсі на заміщення вакантної посади. Працівникам, відносно яких роботодавець відмовляється від належного оформлення трудових відносин, пропонуємо спочатку власними силами намагатися переконати суб'єкт господарювання щодо дотримання трудового законодавства. Але ж у вас також є право звернутися до фахівців управління Держпраці у Сумській області щодо захисту своїх порушених трудових прав або ж позовною заявою до суду. У будь-якому випадку важливо мати докази, тобто будь-яку інформацію або ж документи, до яких мали доступ особи під час виконання своїх службових обов'язків у суб'єкта господарювання.
За консультаціями щодо дотримання трудового законодавства від фахівців управління Держпраці у Сумській області можна звернутися за адресою: місто Суми, вулиця Івана Сірка, будинок 10, телефон 60 70 76. При цьому звертаємо увагу роботодавців, що з 1 січня 2019 року підвищена мінімальна заробітна плата. З огляду на це підвищені штрафні санкції за недотримання трудового законодавства. Особливо це стосується використання найманої праці без належного оформлення. Відповідно до статті 265 Кодексу законів про працю України, на сьогоднішній день штрафна санкція за кожного найманого працівника становить понад 125 тисяч гривень.